тут біля цього святого місця треба чітко заявити про те, який план виходу з політичної кризи в Україні. Я вбачаю три варіанти виходу з кризи. Перший варіант – це той, який пропонувався мною. Відновити діяльність коаліції, доформувати склад Кабінету міністрів України і рухатись далі шляхом реформ, так як альтернативи цьому не існує. Другий варіант – це коли президент України і фракція блоку Петра Порошенка бере на себе відповідальність за формування нового кабінету, нову програму і коаліцію, і презентує його народу України, і відповідним чином отримає підтримку. Третій варіант, який є самий неприйнятний, це дострокові вибори. Я думаю, що з цих трьох варіантів треба в найкоротший термін швидко вибрати один. Я запропонував свій перший варіант. І сподіваюся, що учасники парламентської коаліції, в першу чергу, це Радикальна партія і Самопоміч, приймуть рішення про відновлення діяльності парламентської коаліції і про подальший рух шляхом реформ в Україні. Чим швидше це питання буде вирішено, тим швидше ми будемо проводити ті змінні реформи, яких потребує країна.